Шановні депутати, я був ініціатором цієї зустрічі для того, щоб ми сіли за круглим столом і переговорили про всі на сьогоднішній день проблеми, які стоять перед нами. А саме головне – це зарплата нашої медичної галузі і виплати за пільгові медикаменти. І почути від вас конструктивні пропозиції, може в чомусь є я не правий, що би я міг змінити, що би можна було, так би мовити, округлити в цьому трикутнику, і щоб ми змогли розблокувати місто і дати можливість його нормальної життєдіяльності. Скажіть, будь ласка, Олексій Олександрович, яка доля тих документів, які я подавав через приймальню до вас особисто із засідання 122-ї сесії, яке було проведено 2 числа? Будь ласка, я надаю вам відповідь. Ви подали як громадянин міста Сміли в громадську приймальну. Є час розгляду. Я питаю, скільки? Наразі я чекаю, я звернувся до правоохоронних органів і чекаю від них відповіді, щоб вони надали гідну оцінку цим діям. Тому не хочу на себе брати цю відповідальність, а я думаю, що протягом якраз того періоду часу, яким положено дати відповідь на ваше звернення, ми якраз, думаю, в цей час зможемо отримати. Я почув. Значить, я звернувся до вас, то мені за відповіддю до кого? В органи звертатися? Чи до мене? Ні. Ви звернулись через громадську приймальню, тому, Володимир Іванович, все. Але ви задавалися вопросом, чого ми звернулися через громадську приймальню, ні? Ну, а не через організаційний відділ, як должно було б бути, ради. Це ви приймали рішення? Ми приймали рішення, тому що дехто відпустив організаційний відділ додому в той день. Не знаєте хто? Ми не могли відпустити, ми депутати, ми їх не контролюємо. Двері були зачинені і на дзвінки ніхто не відповідав. До працівника не було. Були, мабуть, у цих людей якісь впевнені обставини. Вони зараз по черзі сходять. Давайте ми зараз, це буде на камеру, офіційне звернення надасте відповідь, де був оргвідділ в той день. Табель обліку робочого часу і виплачена заробітна плата. Ви ж їм зарплату платите. От і все. Безумовно. А у вас було, згідно регламенту, 5 днів прийняття рішення або наложити вето? Якщо ваша думка – це сесія, а на мою думку – це громадське зібрання, де ви зібрали, щось прийняли, погомоніли, все добре. Дамо відповідь, Володимир Іванович. Я ще раз кажу, що би нас завтра могло об'єднати, що ми можемо разом зробити? Шановні депутати, давайте перейдемо до конструктиву. Я почув вас, значить це ви вважаєте громадське зібрання? Це була не сесія, це ваша думка особиста. Зібрання. Це ваша особиста думка. Це було зібрання. Це ваша особиста думка. Я не бачу смисла розмовляти. По цьому зібранні громадському ми розмову закінчили. Далі. Закінчили? Якщо закінчили, далі розмови нема. Нема про що. Якщо далі, якщо нема, це не громадське зібрання. Олексій Олександрович, я ще раз вам поясню. Я ще раз вам поясню. Який конструктивний? Олексій Олександрович. Мене штовхають знову на незаконні. Я ще раз поясню. Не кричати. Ви в суд звернулись? Мене знову... Ви в суд звернулись? Мене знову... Незаконне рішення, в суд звернулись? Штовхають на незаконні якісь рішення. На які незаконні рішення? Незаконних рішень в цьому місті більше не буде. Суд може визначити. Не було кворуму. Не було кворуму, сесія перенесла. Все. Якщо ви рахуєте, що ця сесія була незаконна, скажіть, будь ласка, ви готові завтра на сесії прийняти рішення більшості депутатів в законному руслі? Так, як ми, та якою була незаконна сесія. Ми не маємо права вносити зараз нові якісь пропозиції. Порядок денний затверджений. Олексій Олександрович, ми ж прийшли до вас. Ви позвали, ми прийшли. Ми вам розказуємо про свою позицію. Нам все одно, що ви думаєте. Нам вам все одно, що ми думаємо. Я вам просто пояснюю. Ні, мені не все одно. Все одно. Ви це показали 5 разів. Я закінчу, потім скажете. Мені вже дали слово. Ми 5 разів звернулися до вас. 5. З вимогами. 20 депутатів, 19 депутатів. Менше там не було. З вимогою. Це міська рада. Ми прийшли на сесію. Ви сказали, що так не можна. Ми вам наводимо аргументи. Можна. Ми це все чітко виписали в своєму зверненні.
Згідно регламента, ми маємо право вносити зміни, що й робилося в 96-й сесії при пану Федоренку. І нічого страшного. Понімаєте? Це раз. Два. Я ще раз кажу, ми провели цю сесію. Більшістю депутатів, обравши головуючого, по регламенту, головуючий підписує рішення сесії. У вас є 5 днів скористатися правом вето, ви ним не скористалися. Тому рішення набирають законної чинності. Я закончу. Олексій Олександрович, я вас не перебивав. Я кажу ще раз, ми передали документи вам виключно через громадську приймальню, через те, що поряд з вами сидяча людина відпустила людей додому. Ще раз поясню, ми передали документи під відеокамеру, прошиті, пронумеровані. У нас є відеоряд, в якому зафіксовано людина, яка каже, через 30 хвилин ці документи будуть міського голови. Все. Інших рішень не буде. Зрозумійте. Я вже бачив 78-й сесії, ночні. Я вже все це бачив на свої очі. Коли секретар Смілянської ради тут бігав, закривав штори. І по цьому якраз по цій сесії якраз зараз проходить кримінальна справа. Більше ніяких незаконних дій в нашому місті не буде. Ніякого шантажа, ми бачимо конкретний шантаж. Або незаконне прийняття рішення, або ми не приходимо на сесію і не голосуємо за ці. Я вас не перебивав. Ви попросили, я не перебивав вас. Тому на сьогоднішній день правоохоронні органи дадуть гідну оцінку цим всім діям. І після цього ми будемо спілкуватися щодо цього громадського зібрання. Наразі я прошу і запрошую до конструктиву, щоб завтра ми зібрались на 11 годину, проголосували ті рішення, які життєво необхідні нашому місті. Значить, я підписував звернення до голови міської ради про виконання рішення суду і повернення секретарем Федоренка. Де було 21 підпис? Ну, я не знаю, скільки там, ну я десь 6-м чи 7-м підписую. 21 підпис був, так? Значить, і після цього, як підписали 21 депутат, повернуть Федоренка, виконати рішення суду і звільнить Синьогуба, так, я пам'ятаю, вдруг скарапудились депутати. Я пропоную, щоб вони пояснили, чого тепер оте рішення, що вони підписували, що ж зробив Федоренко і Цибко, і які вимоги. Ну, я зрозумів запитання Анатолія Андрійовича, все-таки, що сталося, наприклад? Я теж підписав за Віктора Антоновича, тому 21 підписи одним словом. Ну, що сталося, на мою думку, напише. Чим должен займатися Віктор Антонович з його приходу? Наоборот, всіх помирити, собрати за до кучі і займатися як секретар Мінської ради, чим? Скликання сесії, проведення сесії і всьому подобне. Віктор Антонович, я вам таке говорю, ви почали лізти в бюджет, ламати до коліна всіх одним словом, забирати там у когось кошти, одним забирати, і з цього пішло все. Безладу це, вибачайте, відкрито говорю. І до вас так само звертаюся. Ви колись казали мені, що тільки в мене не буде 20 чи 19 депутатів, я розвернусь і піду. Я відкрито говорю. Ми проголосували на сесії, тому що я бачу, що ви не справляєте своєю роботою. Вам треба було піти. І оце вже трошечки ця напруга зразу. Ну, бачите, ви ж 21 підписались. Я ж теж не балеріна. Ми потім, туди-сюди потім скакати. Знову підписалися, що ми з цим не згідні підписалися. Ви на це надали нам відповіді. Ми не отримали. І ви хочете, щоб я заяву написав? Я хочу, щоб ви пішли на даний час і вибрали. Я вам хочу, завтра нейтрально. Я говорю. Нейтрально вибрали одну з вами поставили. Завтра я пишу заяву на звіт. Хорошо, добре. Для вас відчитав. Добре. Ну ні, ми проголосували за це. Те, що ви... Проголосуєте ще. Проголосуємо. Будь ласка. Ми за зарплату в медицині пояснювальні записки все виложили. І я думаю, що ви її читали, ту пояснювальну записку. Безумовно. Читали. Там є зарплата медичним працівникам і на ліки безкоштовні. Для пільгових категорій. В чому проблема, але ви не підписали це рішення? Не треба підписувати, але підписуємо. Воно незаконно прийнято. Це ви так вважаєте? Це ви так вважаєте? Я розумію, що у вас є юридична освіта. Це ви так вважаєте? Я розумію, що у вас є юридична освіта, але ви не суддя. Чекайте, у нас не конструктивно. А тепер друге питання. Вже конструктивно просто. А тепер друге мене питання. До вас. Тепер до вас питання. А скажіть, будь ласка, скільки ви будете нас шантажувати? Я вас шантажую? Так, я конкретно говорю цифрами і фактами. Скажіть мені, будь ласка, чому до сих пор, сьогодні 15 червня, не оголошені тендери на всі вулиці, на які виділялись кошти? Ви тянете... Сьогодні на дві вулиці оголошені. А чого на дві? Во-перше, що коштів не вистачає. А хто ні, хотів? Я не можу об'являти конкурси, тому що я не знаю, як ми закінчимо рік. Для дивіться, цього мені треба єдинство депутатів, для того, щоб сісти, прочитати бюджет до кінця року і розглянемо більшості пропозиції. Ми перший раз написали звернення.
Ще в квітні місяці. Чому ви не розглянули комісію і не винесли на сесію? Більше місяця, ще в квітні місяці. Не бачив я вас. Як це ви не бачите? А я вам лично в кабінеті отдав. Як ви, пані, а скільки отак три? Бюджетна комісія розглянула питання, чого ви не голосуєте? А вони ж мають рекомендаційний характер, Віктор Анатолійович, це не ваші слова. Так не голосуйте за них, прийдіть за них, не голосуйте. Я від зміни, разі більше. Що хочу сказати, просто, Олексій Олександрович, поки не закінчиться те, що ви робите, а робите ви погано. Повірте, я сказав, що ви ще скажете, та ви ще скажете, і не перебивайте мене, не перебивайте мене. Я зараз розкажу, я розкажу зараз. Ви якраз цей бюджет дерибанили, покажіть, а 4 кримінальні справи, а в мене ні одної, нічого страшного. Ну, це ж ви цю кримінальну справу придумали. Конечно, придумав, я все придумав. Бюджет п'яти дебагати. А хто ще це госпосесі організував? Розкажіть. Так розкажіть на камеру, алло. Дуже дякую, шановні депутати. Я бачу, що конструктивної розмови не відбувається. Тільки що я почув. На виході. Та пошмари. Ні, тут цікаво. Ні, тут Олексій Олександрович, а ти мені скажи, і виходить і каже, та пашливе. Це правильно? Конструктиву не вийшло, тому що ми хочемо отримати відповідь на деякі питання. 781 тисяча заплачена, показана в декларації. Звідки кошти? Кому не вистачить на заробітну платню в кінці року, якщо так? Да? Тому що ці гроші десь взялись. Другий момент. Позика 5,2 мільйона чи 5,6 мільйона казначейської служби. Взяли, куди потратили, чому медики без заробітної плати? Другий момент. І третій момент, так далі. Всі питання, які ми йому задаємо сьогодні. Звільнення секретарів, які отримують по 30 тисяч щомісяця і так далі. І некомпетентні заступники, які в нього сидять на посадах, і ми не можуть пояснити нам, чому ми виділили кошти на початку року на ремонт окремих доріг міста Сміли, які давно вже повинні бути проведені державні закупівлі через систему ProZorro. На сьогоднішній день жодної закупівлі не об'явлено на системі. Ми це бачимо, задаємо питання, чому, людина не розуміє, чому. І про якийсь конструктив в таких умовах говорити дуже важко. Ми ще раз наголошуємо про заробітну плату медиків. Ви були на цій сесії, не ви, телеканал був на цьому сесії, на цій сесії, коли міський голова взяв і втік із-за трибуни. Ми 20 депутатів в залі, сидять медики. Ми не можемо просто розходитися і сходитися тоді, коли хоче міський голова. Ми зібралися, вибрали головуючого, прописали все документально, провели сесію з питань виділення коштів по бюджету, скасування незаконних рішень виконкому, де пільгові медикаменти забрали, опять же, рішенням виконкому, де є головою Ципко і секретар Федоренко. Ми ці всі рішення прийняли, спрошили, пронумерували і передали в організаційний відділ. Ми прийшли в організаційний відділ депутатами. На той день, по дивному збігу обставин, трьох людей немає на роботі. Відповідь до міського голови. Питання до міського голови стосовно відсутності на роботі працівників виконавчого комітету, відповіді ви бачили, немає. Ми передали через відділ звернень громадян. Тому резюмую, рішення по виплаті заробітних плат медикам міста прийнято депутатами міської ради. Все. Рішення прийнято, передано міському голові. Надалі це питання знаходиться виключно в компетенції міського голови. В нього було 5 днів на накладання вето. Це його право. Він вето не наклав, рішення набирають автоматично чинності відповідно до регламенту роботи сесії Смілянської міської ради. Тому ці всі рішення потрібно зареєструвати, провести певні процедури, віднести в казначейство. Це все роблять фінуправління, організаційний відділ ради, всі, хто підпорядкований напряму міського голови і отримують, я нагадаю, всім ще раз 215 чоловік міської ради. Виконавчого комітету, це які працюють в цьому приміщенні, отримують 47 мільйонів гривень в рік заробітні платні. Зараз, коли медики сидять без зарплати, ці люди зарплату вже отримали. Я вважаю, що поки ми не отримали відповіді на ту сесію, на те засідання сесійне, яке ми провели більшістю, 20 депутатами. Ну, далі чому збирати інші засідання? Відбулося засідання, повинно бути воно прийти в діло, в роботу, і по ньому треба робити висновки.
найбільше було емоцій, ну, ви самі побачите це все. Розмова у нас зайшла в глухий кут, знову ж, тому що друг друга не чули. Не чули в якому плані. Да, дійсно, є зараз питання по коронавірусу, і воно, ну, ми думаємо, ще буде не один місяць. Але, на жаль, чому на сьогоднішній день? Ми тільки що поспілкувалися, ми будемо робити депутатське звернення щодо витрат коштів на протязі квітня-травня місяця, саме без проведення сесії. Чому? Тому що життя в Смілі продовжується, правильно зауважили, крім коронавіруса, у нас є ще дороги, у нас є ще дитячі садочки, у нас є школи, у нас є нагальні питання по житлово-комунальному господарству, у нас є питання водоканалу, у нас є питання теплопостачальної організації, де на сьогодні, ви ж бачите, відбуваються кадрові зміни, за якими навіть не встигають самі працівники виконавчого комітету, тобто постійно змінюють це керівний склад. Є нагальні питання, відповіді дійсно задали, чому не оголошуються тендери, чому не осваюються ті кошти, які є на сьогодні, тобто це і виділення на ремонт покрівлі, кажу вам, як є. Це ніхто не скриває, там, де кошти в розмірі виділені на покрівлю 200-300 тисяч, то чомусь ці роботи вже зроблені. Там, де по 15-20 тисяч, ці роботи, навіть договори на сьогоднішній день не підписані. Якісь роботи підписали до 19 числа, тендери не оголошуються, є, да, дійсно, значить, цим є питання. Я не можу вам сказати, що буде далі. Надалі, да, ми депутати, ми представляємо інтереси громади. Наше рішення сесії 122 було озвучено, воно офіційно зареєстроване, хоча, на жаль, сьогодні міський голова озвучив, що депутат Салов зареєстрував його як громадянин України. Ну, з депутатом Саловим були не тільки, він сам особисто, були і інші депутати. І правильно сказали, що був закритий кабінет по оргвідділу, тому нам прийшлося таким діям вчиняти. Саме основне, що ми бажаємо, щоб все ж таки міський голова, ну, взяв в свої руки ініціативу і все ж таки роздивився питання керування містом не зі сторони, так як йому розповідають, а сам все ж таки передбачив. Він господарник, повинен бути в місті. На жаль, цього немає. Віктор Антонович забажав, що завтра він напише заяву на звільнення. Ну, наступне питання, ми його вже звільнили, а друге питання, що його призначили незаконно. Подивимося, що з цього вийде. Шантаж по поводу медиків. Я вже не знаю, кого більше шантажують. Депутатський корпус медиків чи Олексій Олександрович сам уже себе загнав в глухий кут і теж шантажує.